Вчора слідчим суддею Хмельницького міськрайонного суду було обрано запобіжний захід у вигляді особистого зобов'язання 19-річному хмельничанину, який підозрюється у вчиненні злочину, передбачено частиною 1 статті 296 Кримінального кодексу України, а саме у вчиненні хуліганства. Чоловіку ставиться в вину те, що він 8 грудня 2018 року, перебуваючи на Майдані Незалежності в стані алкогольного сп'яніння, зруйнував 4 стенди з фотографіями меморіальної дошки Героїв Небесної Сотні.